Практику використання бюджетних коштів на громадські проекти в Миколаєві запровадили вперше, хоча сама ідея вже реалізована у 3 містах України. Досвід уже перших етапів говорить про те, що впровадження практики громадських ініціатив є дієвим механізмом налагодження взаємодії громадськості і виконавчих органів влади. Дуже радувала активність громадян під час подання проєктів і також етап голосування. За результатами голосування перемогу здобули 28 проєктів. З них 9 великих та 19 малих на загальну суму 10 мільйонів гривень. Експертну оцінку робіт та інформаційний супровід надали міжнародні організації. Особливу увагу приділяли суспільній важливості запропонованих ідей. Це було не тільки ідея одного якогось мешканця району, а щоб люди вийшли, обговорили, знайшли якісь спільні проблеми, які можна вирішити за рахунок громадського бюджету. Щоб це був проєкт не однієї людини, а проєкт, який вирішив проблеми цілого там якоїсь маленької громади. Саме цей критерій допоміг перемогти проєкту «Котигорошко». Нагадаємо, що його кошторис трохи перевищував залишок коштів, передбачених на великі проєкти. Експерти дозволили автору Денису Брашковському скоригувати суму, щоб опинитись серед переможців. В связи с тем, что мы первый год реализуем этот проект, громадский бюджет, и не все в положениях еще внятно и четко прописано, как решать такие ситуации, как последний проект, который идет уже, скажем так, в пограничной зоне, и сумма на него может быть недостаточна. Вот. Ну, мы тогда приняли взвешенное решение. Серед переможців – проекти, що стосуються багатьох галузей, чимало освітянських, зокрема створення центру для занять робототехнікою. Сучасним дітям цікаво конструювання і виклик часу – це, звичайно, робототехніка. Ну, будемо відвертими, економічні реалії такі, що батьки неспроможні купувати дорогі конструктори для дітей. І в освіті, на жаль, немає, скажімо так, зайвих коштів для того, щоб здійснювати закупівлі дорогих комплектів, наприклад, лего. Зараз вже розпочався пошук викладачів для центру, а приміщення вже виділено. Центр працюватиме на базі будинку вчителя. Займатися там зможуть всі бажаючі учні миколаївських шкіл. Переймаються городяни і благоустроєм рідного міста. В Корабельному районі вже 2 роки займаються облаштуванням скверу «Біла акація». Там зробили доріжки, встановили освітлення. Майже завершені роботи зі створення дендропарку. На нього й витратять кошти. В ході, скажімо, оформлення документів, мы уже сами приобрели и статую фонтан, и заборчик, и осталось у нас только приобрести деревья. Поэтому весь наш малый проект, вся сумма, около 200 тысяч, 190, были запланированы на приобретение редких сортов деревьев. После нагородження та вручення сертифікатів всі переможці проекту «Громадський бюджет» поспілкувалися з учасниками подібної акції з міста Кропивницький. Там голосування і виділення коштів, а також реалізація громадських ініціатив відбулись у 2016 році. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.